Планов много, времени мало. На последнюю неделю перед каникулами на нардепы запланировали все, что не смогли решить за последние полгода. Тут и обновление Центризбиркома, и антикоррупционный суд, и снятие неприкосновенности. Хватит ли запала у депутатов на принятие всех этих инициатив, знает Ксения Барвиненко. Обновление состава Центризбиркома и создание антикоррупционного суда – эти вопросы в коалиции считают приоритетными перед каникулами. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» вкотре наполягає, щоб одним з перших питань порядку денного на цьому тижні було поновлення складу Центральної виборчої комісії. Це не просто питання, на якому наполягає наша фракція. Це обов'язок українського парламенту, а також кожної політичної сили, яка внесла свої пропозиції президенту України. Також ми вважаємо, що пріоритетними завданнями парламенту, які мають бути вирішені якнайшвидше, є розгляд змін в основний закон щодо обмежень депутатської недоторканності та остаточне завершення створення антикорупційного суду України. Народний фронт зацікавлений якнайшвидшому призначенні Центризбиркому. Питання про його оновлення не дискутується. Ми за оновлений склад ЦВК, тому що до президентських, а потім парламентських чергових виборів маємо підійти вже з легітимним працездатним ЦВК. До того, що у нас зависли вибори у деяких ОТГ. Тому ще раз наголошую, склад ЦВК треба оновлювати і не зволікати. Требуют рассмотреть вопросы снятия депутатской неприкосновенности. На погоджувальній раді у жовтні кілька присутніх, в тому числі тут і в тому числі і керівники фракції, наполягали тоді, що це є критичне питання. І ось ми бачимо, що про це всі замовчали. Тобто це що, сигнал, що це були риторика тільки? Чи ми хочемо виконати наше виборче зобов'язання всіх фракцій, що тут присутні, а в усіх програмах є зняття депутатської недоторканності? Я вважаю, що на цьому тижні має відбутися так само результат голосування по зняттю депутатської недоторканності. В оппозиции же призывают обратить внимание на социальные законопроекты, в первую очередь касающиеся выплаты задолженности перед шахтерами и прав переселенцев. Якщо завтра в порядку денному на перших місцях не буде закону 8362, який дозволяє розрахувати шахтарями, а минулого тижня делегація шахтарів була тут. Якщо цей законопроект, який дозволяє погасити заборгованість перед шахтарями, не буде прийнятий, наша фракція голосувати за інші законопроекти не буде. Так само, якщо не буде внесений законопроект 4471, а це законопроект, який дозволяє голосувати переселенцям, їх 1,5 мільйона в країні, вони сьогодні позбавлені цього права, вони не відчувають себе повноцінними громадянами. Якщо не буде прийняти цей законопроект, ми також не будемо голосувати за інше. Не забувають нардепи о грядущих парламентських виборах і предлагають готуватися к ним уже сейчас. Ми пропонуємо на цьому тижні в першочерговому порядку розглянути закон про нові вибори партійні за пропорційною системою, ліквідувавши мажоритарку. Новий закон про вибори – це і є реальна боротьба з корупцією, а не імітація, яку робить нинішня влада. Коли в країні хаос, відсутня влада, бардак, безвідповідальність, ні один інвестор грошей сюди не принесе. Це означає, що українці будуть бідні, залежні, працювати по Польщах і по Португаліях, замість того, щоб працювати вдома. І заробляти копійчані зарплати, як наслідок заробляти копійчані пенсії. Закон про вибори на пропорційній основі з відкритими списками, щоб ми знали, кого ми вибираємо. І вони знизили, цей закон знижує ймовірність купівлі голосів на округах, які вже сьогодні прекрасно пропрацьовані олігархічними режимами і прокалькульовані до, в принципі, до кожної гривні, скільки треба на кожен регіон витратити грошей для того, щоб скупити певну кількість голосів, яка дозволить пройти. Но все же вопроса об обновлении состава Центризбиркома в повестке дня нет. Во всяком случае, глава парламента не упомянул о нем, рассказывая о планах Верховной Рады перед каникулами. Сейчас под куполом рассматривают возможность увеличения количества членов ЦИК. Зараз я збираю пропозиції від різних фракцій з приводу того, як вийти з даної ситуації. Хочу вам озвучити, що одна з пропозицій, яка звучала, стосується того, щоб в законі про Центральну виборчу комісію змінити кількісний склад Центральної виборчої комісії, і таким чином ми зможемо розглядати в залі усі пропозиції, які подані фракціями і які подані президентом України в парламент, без дилеми 14 і 13.
На этой неделе нардепы также собираются рассмотреть законопроекты, касающиеся агросектора, деятельности бизнес-омбудсмена, а также скандальную поправку к закону об антикоррупционном суде. Ксения Барвиненко, Владимир Самченко, Геннадий Аникеенко. Подробности телеканал «Интер».